Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні вже нарешті прийшли мої насосики DC 12-вольтові. Зробимо сьогодні їхній огляд. Розкажу деякі нюанси, де плюс-мінус, бо тут такий штекер, на що вони його вставили. О, покажу, як я хочу зробити байпас. О, ну все таке. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос. Отаке опалення, це, мабуть, найдешевше в світі опалення. О, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, теж вона в мене зроблена ГВС, опалення. Сонячний колектор повітряний і вітрогенератор. Що кого цікавить, заходьте в опис під відео, там будуть всі посилання на всі плейлисти про мою альтернативу. І так, що це за насосики? Ну, я вам зараз покажу, що тут на них написано. Ну, не знаю, там камера вона сфокусує те, що там написано на ньому чи ні. Ну, я вам ще й так прочитаю. Це IP68, ну це, мабуть, влагозахист. Solar DC Water Pump. Ну, Solar, мабуть, тому що його можна до панелі сонячної підключати напряму навіть, я так думаю. Solar GT750, це марка, бо є ще такі 6,12 вольта, є ще такі самі 8,24 вольти. О. Далі, вхід DC 6,12 вольт, тобто його можна регулювати через якусь там поніжаєчку, дешеву взяти на AliExpress і можна його крутити від 6 до 12. Ну, якщо вам 12 багато, або ви хочете зекономити заряд АКБ, то можна накрутити на 6. Я думаю, сильно там перекачка не впаде. Далі, Хемакс, ну це вверх воду він може підняти від 80 до 500 сантиметрів, тобто до 5 метрів може він підняти воду. Я вважаю, це для такого малюка досить непоганий стовп води. А далі, 350-700 літрів на годину, ну від 300, ну я думаю, це 350 при 6 вольтах буде, а 700 при 12 вольтах. Мені досить, мені багато і не треба. Мені, аби в ребряку там, в пічці моїй, як не буде зовсім світла, щоб в ребряку не закипіла вода. Більше їм нічого не треба. І так же само, якщо у вас твердопаливні котли, щоб він просто не закипів, поки нема світла. Та я думаю, його і так хватить і для цієї циркулянки. Це ми будемо далі пробувати. Ми його ще випробуємо, як він качає, все буду це показувати. Так, і далі тут написано, внімання, увага, цей насос предназначений тільки для води. І ще тут розпіновка оця, плюс це браун, мінус це блю. Ну, блю це синій, але тут синього проводу немає, тому я його, оцей штекер, бачите, тут який штекер зробили, ось о, 12-вольтовий штекер. Провода тут десь з метр, я не знаю, але він такий тоненький цей провід, мені щось він, не знаю. О, і оцей штекер вони зробили, я це думаю, куди я буду втикати оцей штекер? Зробили, бо тут просто два кінці розвели, два проводки торчали, щоб собі накинув на акумулятор і все. Куди оце куди вмикати? Я що, зарядний буду мережі, якщо вони під АКБ беруть? Ну, ці акумулятори, це ж 12-вольтові циркуляційні насоси. Ну, я не знаю, про що вони думали, це китайці. І я на своєму, бо це я взяв один, мене просили, насосик, це не мій, а на своєму я обрізав цей провід, щоб уже ж переконатися і вам теж показати, що виходить червоний це плюс, чорний це мінус. Блю тут ніякого немає, синього і голубого, я не знаю. Та наклейка, мабуть, стара, а провода вже нові стали пить. Бачите, є червоний і чорний. То червоний це плюс, чорний це мінус. Бо я розковиряв оцей штекер і оце вияснив. Ось можете навіть отут подивитися, переконатися. Бачите, красний там він видно йде всередину, а чорненький припаяний до наружного оцього. Тобто внутрішній оцей штир, оцього з'єднувача, це плюс внутрішній штир. Наружна ця обоймочка, то це мінус. О, ну, вже вам не треба це виясняти, як мені розрізати. Вже ви будете знати, що якщо замовите цей насос, бо багато хто мене питав про цей насос, залиш ссылку, посилання.
Я її не залишав, бо поки він не прийде, цей насос. Ну, не знаю, я залишу посилання, а ви закажете, а воно не приходить. Тепер, хоч я знаю, що воно приходить, о, начебто я їх ще не перевіряв, але думаю, вони всі працюючі. О, воно все приходить, тому я вже можу і залишити вам посилання, будете замовляти, там дивіться собі. Так, ну з цими насосами наче розібралися з характеристиками. О, ну, ще що тут можу сказати. Він весь пластмасовий, ну такий досить важкенький він, але весь пластиковий. Різьби, оця різьби, оці вхід-вихід, тут 20 мм. Це, виходить, півдюйма, да, 1,5 вроді якось так. О, пластик тут такий, ну, пластик тут досить такий міцний, якщо можете самі подивитися, товстенький такий. От, це АБС, чи як на нього кажуть. Тут воно вся ця кришечка держиться на таких от малесеньких чотирьох шурупчиках. Оця насосна часть прикручена. От, що ще про нього можу сказати? Ну, насосик собі як насосик. Буду ставити та дивитися, як він качає. Будемо перевіряти його все. О, як я хочу зробити байпас? Ну, тут особливо такого нічого немає. Оце у мене, як бачите, лінія. Ось о, ну, вхід, ось о, йде туди, треба буде намалювати, отак от. О, вода йде туди, циркулює. Ось о, в мене нижній насос, це АЦ 220 зверху. Тобто я просто отут одрізаю свою лінію і вставляю такі трійники. Але, як ви бачите, це трійник не такий звичайний, у мене металопластикові, до речі, труби. Це 20-та йде, 20-та отсюда, тут буде кругом 20-й металопластик. А я хочу зробити саморобний, так би мовити, тройник такий. Він буде як Мерседес, бачите, знак такий, для кращої циркуляції. Це я згонів зроблю, залізний згон, ось один, тут другий, і по половинки одріжу там, де дві різьби ідуть з двох сторін, він копійчаний, там коштує копійки. Для чого? Бо я хочу отут зробити більш плавніший перехід для води. Трійник. Тройник, він йде 90 градусів. Я замітив уже давно, що у мене раніше ці тройники стояли на батареях, і вони дуже-дуже сповільнюють циркуляцію в системі. Я їх всі викинув і зробив взагалі свої батареї, радіатори без тройників. У мене тройників ніде в системі нема, бо цей перехід 90 градусів, плюс оте завуження, воно дуже-дуже сповільнює. Тому я зроблю собі теж з 20-ї трубочки залізною, зварю отакий от перехідник, плавний, щоб воно так, бачите, начебто плавненько розходилася вода і плавненько сходила, щоб не було ніяких затримок циркуляції. Ну, а тут все стандартне, тут фітінг накрутив перехід, оце різьба, тут на перехід на металопласт, тут біля насоса два штуки, тут кранік, тут теж ці шість оцих перехідників, металопласт, желізо, на труба з однієї сторони наружна внутрішня різьба, з другої на перехід та металопласт. Два краніка, один, ну, тут зрозуміло, да, якщо мені треба, щоб це, я це, є електроенергія, це, я це робить, мені треба, я оцей кранік відкритий, цей закритий, і воно собі качає. Якщо нема світла, це я перекриваю кранік, це я відкриваю, накидаю на АКБ клеми і погнав. Все працює на від АКБ. Переваги цього насоса, то, що нам не треба вже інвертор, як ви бачите, АКБ і насос. Все, більше не треба нам інвертор. Оцей дорогущий, за який зараз правлять ці інвертора, ну, такий, як у мене, я його показував, да, ще зараз не покажу, він у мене там стоїть. О, на 300 Вт, там, 10 тисяч гривень, ну, я не знаю, ні, мій, мабуть, дешевше, це ті, що більш потужніші. Ну, у мене з чистою сіною 10 тисяч гривень здавати за автомобільний інвертор 12-220 вольт з чистою синусоїдою. Ну, це я взагалі, ну, він не коштує стільки. І тим більше, що можна без нього обійтися. Це перша перевага цього насосика, такої схеми на 12 вольт. Друга, то, що ми економимо електроенергію. Якщо не буде довго електроенергії, там дні або може й тижні, декілька днів, то треба економити кожен ватт електроенергії. А цей насос бере, до речі, так я й не сказав, 16 ватт, це максимум, ось бачите, 16 ватт він бере
При 12 вольтах, при 10, ой, при 6 вольтах він буде, я думаю, не більше 10 ватт. Тобто у наш насос буде брати від 10 до 16 ватт тягнути з нашого акумулятора. А це 220, насос на 220 буде мінімум тягнути 45 ватт. Я вже цей експеримент робив, можете подивитися там одне з попередніх відео, там скільки пропрацює. Хто не бачив від АКБ 100 амперного, я там випробував в реальному режимі. Він мінімум, оця вся схема з інвертором, акумулятор через інвертор на цей циркуль тягне 45 Вт. Це як мінімум, це на першій швидкості працював у мене циркуляційний насос. 35 чи 36, здається, Вт сам насос тягнув на першій швидкості. Плюс інвертор з 10 Вт десь тягнув на себе, на оці всі перетворення. Тобто не потрібна взагалі електроенергія. І він пропрацював у мене всього-навсього добу від 100 амперного ліфера. Уявіть собі, від 100 амперного ліфера цей насос пропрацював безперервно всього-навсього одну добу. Я вважаю, що цей насос буде працювати і 3, і 4 доби від того ж самого акумулятора. Ну, це мені отака схема з інвертором від цього акумулятора не подобається, бо навіть моїх 400 Вт гибких панелів, зараз я заряджаю цей АКБ свій ліфер 100 амперний, від 4 сонячних панельок. І ці панельки от таку темну зимову погоду заряджають його тиждень, цей акумулятор, ну повністю розряджений, до майже повністю заряджений. Тиждень, уявіть собі, заряджає. А висмоктав я його за добу. Тобто, коли б я його зарядив? Тобто, ця схема не працездатна. Це треба, я не знаю, скільки панелів, щоб воно встигало заряджати таку погоду. А оця схема, я думаю, це навіть довести. Я думаю, це навіть довести. Ця схема буде працювати вічно. За такою зарядкою, як у мене, від 4 панелів. Ну, я думаю, 400 Вт. Або одну можна купити 400-ваттну панельку для оцієї схеми зарядки. Ну це на випадок взагалі блекаута. О, або 4 гибких, або я не знаю там скільки в кого є. Ну це реально ще людині купити. І щоб заряджався оцей акумулятор постійно кожен день від тих 4 панелів. О, і цей насосик собі працює цілодобово. Я думаю, що така схема буде працювати, тобто, без перестанку. Тобто, заряд сонячних панельок, навіть 400-ваттної однієї, або моїх 400 Вт тих гнучких панелів, його буде хватати, щоб напруга на АКБ підтримувалась постійно, ну, в якомусь режимі, там, плюс-мінус, тобто, щоб вона не падала. Панелів хватає на зарядку, цей насосик висмоктує трохи за ніч, потім в день опять надолужує від панелів, ну і так воно має так працювати. Я так думаю, так прикидаю, так підраховую, що АКБ не має розряджатися взагалі ніколи при такій схемі, от при такій кількості зарядки і при тому, що він оце буде насосик висмоктувати. О, писали там мені теж людина ще під старим відео про цей насос я робив. Попереднє відео, казав, що можна оцю схему навіть автоматизувати. Ну, в нього так воно все автоматизовано, тобто він ніякі краніки не крутить, не переключає нічого. У нього є, наприклад, напруга мережева 220, працює цей насос. Пропала ця мережа, в нього переключився на цей насос автоматично. Він навіть нічого не крутить, не перемикає. Тобто у нього тут стоять замість краніків, я так зрозумів, клапана. Просто звичайні клапана, які не дають воді рухатися ні сюдою назад. Сюди вона вже не піде, вона тільки може туди ввіятися. Просто два клапана замість двох краніків. І на цей насос, я так поняв, ну це треба ще подумати, там контактор можна поставити. Він поки працює, там катушка притягнута, немає, вона відстрілилася, включився цей ДЦ-насос автоматично від акумулятора. Якось реле, контактор, і мені здається, що цього буде достатньо. Тут можна продумати на релюшках двох або одному контакторі, одній релюшці, щоб ця схема взагалі працювала автоматично. Ви навіть підходить до неї не будете. Є мережа, працює 220, нема, перемкнулася на ДЦ. На оцей насос і все працює замість краніків, тільки клапани поставить і все. О, ну от таке от відео. Показав я ці насоси, посилання оставлю під відео.
На ці насоси заходьте, замовляйте. 440 гривень він коштує. О, ну це все з пересилкою. Прийшло досить швидко, навіть швидше, ніж я очікував. Він прийшов. Ну, я задоволений поки що доставкою. Всім будемо ставити його, будемо пробувати, що воно таке. Попробуємо. Ну, я вже майже замовив, майже за все після вихідних якраз уже все пройде, почнуться робочі дні. Замовлю фурнітуру, ну оці всі краніки, фітінги, вріжу цей насос вже на цьому тижні, я думаю, та воно там швидко прийде. Я замовив тут, в Україні, не на Аліекспрес, воно довго йти не буде. Там день-два і воно в мене вже буде. О, вріжу, складу цю всю схему, байпас, вріжу це все і вже будемо випробовувати по-новому від АКБ. Напряму на циркуляційний насос, де це, в мене, до речі, і поніжайка, я можу із поніжайкою погратися, можу спробувати з поніжайкою, який буде, бо треба враховувати, що і поніжайка щось на себе тягне, то може в цій схемі і поніжайка регулювання, це від 6 до 12 буде і не потрібне, може без неї буде. Ну все це ми будемо пробувати, експериментувати. От, пишіть, що кому не зрозуміло, що ви хотіли побачити, які експерименти. О, начебто все сказав, попробуємо наскільки хватить цього КБ, чи він буде розряджатися, чи не буде, чи я його в ноль опять розряжу як з цим насосом. Ну, мені здається, що такого вже не станеться. А цих панелей, що в мене должно вистачити для постійного підзарядки, підтримання на КБ нормальної напруги, ну так, більш-менш, плюс-мінус. Там, якщо сьогодні там трохи темніше, він може трохи розрядитися, завтра трохи сонячно, він більше підзарядиться. Тобто ця схема должна, мені здається, працювати вже вічно, без цих розрядок. А ця, я ж кажу, ця вона, ну, мені здається, вона не робоча. На випадок блекаута це не робоча. Це інвертор тягне, а це багато тягне. Ну, 100 амперний акумулятор. До речі, мені ще й писали, що це в тебе ліфер ще й непогано пропрацював. Бо якщо б у тебе був стояв АКБ на 100 ампер кислотний, звичайний автомобільний, то він би й добу не прокрутив. Хоча я не знаю, як це таке може бути. Що начебто 100 ампер і той 100 ампер. Я думав, що ємність є ємність, але бачите, пишуть таке, ну я не впевнений, пишіть, що ви про це думаєте, чи ємність одна й та сама, чи кислотник дійсно менше пропрацював би в такій схемі, бо він кислотник тільки і за то. Я в цьому це не перевіряв. О, ну от і все, мабуть, на сьогодні роблю схему, тільки приходить, починаємо опять робити експерименти, скільки її буде заряджатися, як буде витрачатися, чи буде воно буде робити вічно, і чи задовільніть мене вже ця схема, як вона, я думаю, що все вийде в нас. Ну все, всім до побачення, до слідуючих відео.